Актова зала Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького була заповненою вщент. Більшість присутніх були у військовій формі, частина з них – винуватці свята, добровольці. Для них були і пісні, і вірші на їх честь, та безумовно особливі відзнаки. З рук голови Черкаської обласної адміністрації Юрія Ткаченка вони отримали відзнаку «Холодний Яр». Нагородили бійців батальйону «Айдар», 54-го розвідувального батальйону 128-ї механізованої бригади та добровольців правого сектору. Серед тих, хто отримав ордени, був і смілянин Юрій Фартушний. Загалом це не перша відзнака, але від земляків це перший орден Юрія. Мені дуже приємно, що земляки десь пам'ятають своїх земляків, там цінують, шанують, я не знаю, в якийсь такий спосіб. Ну, мені, як воїну, як тому, що пішов на цю війну, то дуже приємно. Насправді я форму вдягаю там двічі, а це тепер третя дата, коли я вдягаю форму. Це на похорон до свого кума і 14 жовтня, а тепер ще й 14 березня – День українського добровольця. Сміляни були не лише серед винуватців свята, а й на сцені. У святковому концерті, в якому були задіяні артисти драматичного театру імені Шевченка, взяли участь і смілянські рокери. Гурт «Кері Роуз» виконав кілька шлягерів для воїнів-добровольців. Втім, на урочистостях були і представники влади Смілянщини. Голова районної ради Володимир Грошев після урочистостей зустрів багато побратимів з часів своєї волонтерської діяльності. Окрім вітань, кожному з добровольців Володимир Володимирович подарував символічний подарунок. От Вова Грошев, я не знаю по ім'я отчеству, це наш бойовий побратим, який, коли нам було тяжело, завжди був у нас, привозив нам допомогу, з нами був на передке і ніде не ховався. Я що хочу сказати, ребята, перестанемо ссоритися. Наоборот, надо сейчас вместе, ну, быть вместе, как один кулак. То есть я рад, что знаю этого человека. Это мой друг, мой побратим. Слава Україні! Героям слава! Фото на згадку зі старими друзями завершили офіційну частину святкувань першого в Україні Дня добровольця. Максим Дубінський, Євген Третяк. Спеціально для агенції «Теленовин».